Тож ми раді вітати у нашій студії українську поетесу, дитячу письменницю, літерознавця, публіциста, головного редактора та співзасновницю видавництва «Старого Лева» Мар'яну Савку. Доброго ранку. Вітаю. Тож, перше запитання. У вас планується такий джазовий проєкт. Ви приїхали на Bookspace з джазовим проєктом. «В саду» має назву він. «Саду зізнань». Що це за проєкт? Він не зовсім джазовий, там є деякі певні джазові елементи, але він... Це такий мікс стилів, це і електронної музики, і акустичної музики, і таких вкраплень народного співу. Я, власне, в цьому проєкті читаю свої вірші, співаю в народних, зокрема, лемківських пісень, чи пісень, яких я з дитинства знаю від мами і бабуні. І граю навіть на дримбі. Але загалом він є такий... Це справді це зізнання в якихось речах, чим є для тебе життя, як таке, якісь певні цінності, сутності. І в цьому проєкті мені дуже допомагають двоє прекрасних музикантів, піаніст Юрій Романів і акустична гітара Сергій Гурін. Ми вже мали кілька таких спільних виступів і, власне, можна вважати, що у нас вже розпочався такий тур з нашим проєктом. Які відгуки ви вже почули про свій проєкт? Насправді дуже гарні відгуки, і це мене так окрилює, надихає. В людей є сльози на очах. І я розумію, що це важливо, бо ми промовляємо про важливі речі і, напевно, якось зворушуємо людей, пробиваємо їх на важливі такі глибинні емоції. У 2017 році ви стали послом доброї волі в ООН в Україні. Що для вас, що ви вкладаєте в цей свій таке звання, і що для вас це звання є? Ви знаєте, це ніби такий є офіційний статус, і в нас була програма, насправді програма про толерантність. Ми робили зустрічі в різних точках України, посланці доброї волі ООН в Україні. Говорили про людьми про толерантність, про важливі якісь риси інакшості, про те, що людей треба сприймати і приймати такими, як вони є. І я вважаю, що кожна людина на своєму життєвому місці має бути в певному сенсі цим посланцем. Тому що поза якимось там означеним статусом, кожен з нас має якось нести це у спілкування, у світ. Просто ті засади таких от важливих і для Європейського Союзу, зокрема, і для України, цінностей. Рівність, права людини, толерантність. Все те, що робить нас людьми. Вас як тільки не називали, ось ви входили в 100 найвпливовіших жінок України, 40 особистостей, які змінюють країну, топ-100 успішних жінок України. Тож, в чому ваш секрет? Як ви вважаєте, в чому секрет успішності жінки сьогодні? Однозначно, успішність жінки полягає в тому, коли вона почуває себе органічно, природно і щасливо. Якщо вона на своєму місці відчуває, що вона в гармонії зі Всесвітом, вона справді успішна людина, бо ви можете мати багато грошей і за вами можуть бути там багато створених якихось речей і проєктів, але якщо у вас немає душевної рівноваги, якщо ви не любите світ людей, якщо ви не віддаєте, якщо у вас немає емпатії, то вам нічого не допоможе, жодні статуси і жодне потрапляння в якісь там рейтинги. Я взагалі до цього ставлюся дуже просто, і для мене це така просто умовність. Ось такі секрети від Мар'яни Савки. Ми відпускаємо Мар'яну, тому що зовсім скоро розпочнеться презентація книги «Церебро», збірник Андрія Бондара, де Мар'яна Савка буде модерувати цей захід. Тож, до нових зустрічей і до нових включень нас у спільному мовнику Дніпра. Дякую. Дякуємо.